У Харківській області знову перевищені ковід-показники, за якими регіон може залишатися у помаранчевій зоні. Нині Харківщина перевищує одразу три показники. Вільних місць у лікарнях регіону немає. Обласні та міські владники, прогавивши час для підготовки до чергової хвилі пандемії, наразі заявляють, що підстав для посилення карантину не бачать. Про реальну ситуацію – наступний сюжет. Харківщина другий день перевищує ковід-показники МОЗ, за якими визначають, до якої зони карантину віднести регіон. Якщо область перевищує два чи більше показників три дні поспіль, має бути оголошена червона зона. Проте Харківщини ці правила, схоже, не стосуються. Адже 5 жовтня були перевищені два ковід-показники три дні поспіль. Та посилювати карантинні обмеження не поспішила ні обласна, ні міська влада. В той час, коли хворих нікуди було класти, у Харкові проводилися розважальні заходи. А в обласній адміністрації, яку нині очолює виконуючий обов'язки голови Олександр Скакун, заявили, що підстав для червоної зони зараз немає. Проте ситуація в регіоні критична. У лікарнях немає вільних місць з доступом до кисню. Вчора хворих почала приймати залізнична лікарня номер 2. Біля медзакладу вишикувалась черга зі швидких, а на ранок вільних місць вже не залишилось. До лікарень кладуть тільки тих пацієнтів, які вже не спроможні лікуватися амбулаторно. А сюди не важких? В больницу не везут. Она была в нормальном стане, она не ходила к врачу. А потом, когда пошла, уже хуже стало. Ночью еще хуже стало. И поэтому сегодня мы скорую вызвали и привезли, потому что сатурация низкая стала. Мы без кислорода не могли справиться. У 17-й лікарні розгорнули додаткові 30 ліжок, проте обслуговувати їх нині нікому, говорить головний лікар Дмитро Черепов. Тому медзаклад зараз шукає персонал. В формировании каждой бригады участвуют 3 врача и 9 медсестер и санитарок. Формирование медсестер и санитарок – это на усмотрение уже руководителя лечебного учреждения, где это будет происходить. Обычно мы выстраиваем это бригаду, каждую бригаду, 3 врача, 6 медсестер и 3 младших медицинских сестры. Для обеспечения коек, для обеспечения отделения с 60-коечной нагрузкой это приблизительно 4 бригады, которые дают возможность работать 24/7. Харківська область залишається на межі червоної зони карантину. За минулу добу в регіоні понад 1000 нових хворих. З 10 жовтня у місті таки посилять карантинні заходи, які відповідатимуть помаранчевій зоні. Так, забороняється приймати відвідувачів у кінотеатрах та закладах культури більш ніж на 50% місць, а також перебувати без масок та респіраторів на територіях загального користування. Школярів області вирішили відправити на дострокові канікули з 18 жовтня. Світлана Сухомлин, Євгеній Карпенко. Вечірні новини.